жалів на чому. І не стихло, не з любові. Це відео миттєво розлетілося мережею. Голівудська зірка Анджеліна Джолі відвідала львівську кав'ярню на Сихові. Біля закладу зібралася велика кількість охочих, хоча б краєм ока побачити знаменитість. По-перше, спочатку не повірила, а потім дивимося, так і вона. Дуже приємно, що люди приїжджають, тим більше такої висоти люди приїжджають до нас в країну. Мені переслала подруга повідомлення про те, що тут є Анджеліна Джолі, і всі просто в шоці. Тут просто всі заради неї. Спочатку шок, потім вау. Хіба це таке може бути? Хотіла з нею зустрітися, зробити фото на пам'ять, хотіла подякувати їй за допомогу та підтримку. Працівники пекарні такого візиту не очікували. Спершу не повірили, що саме у їхній заклад прийшла кавувати сама Анджеліна Джолі. Це для нас було несподівано. Нас попередили працівники пекарні, що до нас завітала Анджеліна Джолі. І, відповідно, ми спочатку думали, що це якийсь жарт. Це дуже приємно, що нас підтримує світ, насправді. І мені здається, що такі речі показують, що насправді ми на правильному шляху. Якби болісно нам ця свобода не давалася. Зірка світового масштабу у сірому сватрі та рюкзаком на плечах пробула у закладі близько години. Собі та своїм працівникам замовила каву, круасани з куркою та холодні напої. Вона сиділа за ось тим столиком і біля того крісла. Там біля неї сидів її менеджер, також її фотограф. І біля неї стояла охорона. Поспілкувався з її менеджером, і також з її перекладачем. Я з нею сам спілкувався, дуже приємно було. Згодом голівудську акторку помітили на львівському залізничному вокзалі. Там вона зустріла пасажирів евакуаційного поїзда з Покровська. Наступною локацією Джолі був один із медзакладів. Жінка провідала дітей, які постраждали від ракетного удару російських військових по вокзалі у Краматорську. Також акторка та посол доброї волі ООН спілкувалася та фотографувалася із вихованцями школи-інтернату. До слова, від початку повномасштабного вторгнення Джолі активно підтримує Україну. Разом із колегами з ООН у справах біженців вона займається організацією гуманітарної допомоги.